Замість відкриття та радісних дітлахів – мирна акція протесту і засмучені батьки. У мікрорайоні Опришівці вже роками мріють про дитячий садок та більший навчальний заклад. Адже у ліцеї номер 6 місця обмаль, а найближчий дитсадок знаходиться на вулиці Коновальця. Мої дітки всі далеко їздили в садочок. І це дуже важко. Автобусом приходиться їх возити. Це дуже незручно, тому що мені йти сюди дві зупинки, у мене немає можливості комусь іншому відвезти. І звідси ось треба ще 3-4 зупинки вести другу дитину. Я практично не встигаю. Для мене це дуже незручно. Мені би дуже хотілося садочка. Нині на місці, де вже мав бути зведений навчальний комплекс, а це друга черга школи і дитсадок на 6 груп, лише залитий фундамент. Ці роботи були зроблені ще у 2019-му, а далі – тиша. Зараз фундамент вже починає руйнуватись, а від влади чути лише обіцянки. Потім, коли залили, ми тільки побачили, що забрали всю техніку. Тобто ніхто нічого не пояснював. Забрали всю техніку, і спочатку, можливо, ми думали, що там, можливо, там зима, якраз йшла підходити такі холодні місяці, і ми десь могли, спочатку думали, що, можливо, тут на зимовий такий якийсь період. Потім воно просто припинилось. У нас були неодноразові зустрічі з мером минулого року. Це цілий грудень місяць. Ми ходили до нього на прийом, на зустрічі, до нього зверталися до депутатів стосовно цього питання, і він минулого року пообіцяв нам, що будівництво при всі скруті, які є у місті, буде виділено 7-8 мільйонів для того, щоб хоча б принаймні витягнути і накрити приміщення садочка. Проте, сталося, як сталося, як ви бачите, нічого не збудовано. Із мешканцями Опришівців зустрівся директор департаменту освіти та науки Ігор Максимчук. Чиновник стверджує, будівництво освітнього закладу відновлять. На жаль, оці ковідні моменти, які з'явилися в Україні і в місті Івано-Франківську, не дали спромоги нам наповнити бюджет і продовжити роботи. Але добре знаю чітку позицію міського голови про те, що даний освітній заклад обов'язково буде добудований. На будівництво ліцею номер 6 і садка потрібно близько 120 мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».